Українці зможуть одночасно оформлювати закордонний і внутрішній паспорти. Ця процедура буде діяти лише протягом обмеженого періоду. Український уряд проводить експеримент з метою прискорення процедури оформлення громадянами України паспортів. Протягом 2 років жителі зможуть користуватися цією послугою. На засіданні 7 травня було затверджено експериментальний проєкт щодо можливості одночасного оформлення закордонного та внутрішнього паспортів. Зокрема, це стосується заміни втраченого або викраденого внутрішнього паспорта. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль зазначив переваги нового методу. Це дозволить мінімізувати втрати часу в отриманні чи відновленні документів, що особливо важливо в умовах воєнного часу.